На Прикарпатті унікальна архітектурна пам'ятка – Пнівський замок межує із сміттєзвалищем. Останнє знаходиться настільки близько, що непотріб люди викидають просто у підніжжя фортеці. Та сміття – не єдина проблема, яка загрожує багатостолітній історичній споруді. Замок нині на межі повної руйнації. Хто в цьому винен і чи є шанс рятувати будівлю, розкажуть мої колеги. Неподалік міста Надвірне, на пагорбі, видніється Пнівський замок. Його в 16 столітті звели польські феодали з роду Куропатви. До цієї унікальної фортеці веде суцільне бездоріжжя, а узбіччя та канави завалені купами сміття. Непотріб звозять місцеві жителі, бідкаються комунальники, викидають цілими мішками. Туристи, які навідуються сюди, шоковані від стану замку. Цілі делегації от, в Різдвяні свята, на Різдвяні свята, так люди приїжджають, заходять. От, подорожні, ну, з Буковель їдуть, повертають, на Бистрицю повертають сюди, до нас, на Пнівський замок. Звичайно, дивуються, декотрі дивуються, ну, от, що, тому що, як завжди, наші люди винять владу. Сміттєзвалище мали закрити ще кілька років тому, зізнаються в Надвірнянській міській раді. Але для цього потрібно відкрити новий полігон. Місце для нього знайшли і навіть виготовили проектно-кошторисну документацію. Втім, Міністерство екології не виділяє на будівництво кошти. Міністерство екології, яке декілька разів розглядало нашу пропозицію, не знайшла фінансування на даний проект. Орієнтовна вартість станом на 2016 рік складала цього об'єкту 72 мільйони. Жодної копійки з Міністерства екології не було вирішено, не було надано. Жодної копійки впродовж десятиліть не виділяла держава і на утримання фортеці. До 2017-го Пнівський замок був у переліку пам'яток національного значення. Щоб врятувати споруду, місцева влада просила Міністерство культури передати будівлю на їх утримання. Якщо б не передали, відписка, немає коштів, таких замків в межах України дуже багато. І ми не могли бути осторонь байдуже. Нам відкрилися ворота для того, щоб ми кожного року могли відділяти фінансові кошти для того, щоб його відновлювати, бо він може просто завалитися. Торік в замку нарешті розпочали реставраційні роботи. Левову частку коштів надала область. Для цього Надвірнянська міська рада спільно із Пнівською сільською виграли спеціальний проект. Якщо б замок функціонував, це було б туристичний збір, надходження від туристів, екскурсії. Ну, це б потягнуло інфраструктуру, розвиток нашого села, ну, робочі місця. У планах місцевих можновладців реставрувати Пнівський замок. За кошти міжнародних грантів та місцевих бюджетів.